Нас з утра вже підняли всіх по тривозі. Ми якраз встигли звідти виїхати, як ворожі сушки вже накрили то місце. Виїхали в поле, там же ми швидко техніку замаскирували свою. Спогадами про перші години повномасштабного вторгнення ділиться молодший сержант Василь Гринкевич. А за добу, говорить, вже відбивали ворожий десант. ЗУшки теж підключилися, бо батальйон підскочив. Плавно, красиво ми їх там і залишили. Вертушки успішно теж їхні позбивали. З десантом, бо вертушки не сідали, вони виходили з посадки і знижувалися, і ці на канатах тіли це. Ну, ПВО хлопців відпрацювали чітко. Тоді, розповідаю, відмінусували 4 вертушки з десантом. Спочатку повномасштабного обіймав посаду водія, працював на крані. 10-тонник КАМАЗ. Перегорожали дороги, мінірували мости. Вдруг, якщо не стримаємо їх, щоб вони до Краматорська не дійшли. Доставав град 10-тонником. Град, сам вага його 14 тонн. Це повністю був боєкомплектований град. У мене командир прийшов, каже: «Вася, ти його не достанеш?» Я кажу: «Ні, я його достану». Я промучився з ним 3 години, але я його звідти дістав. З кранівника перейшов у штурмовики. 1 квітня 23-го у Бахмуті, каже, відбувся його перший штурм. Перед Бахмутом йшли посадка. Ми брали Бахмут з двох сторін, як роботи ми там були. Ми йшли і на щось на завтра не надіялись. Ми жили одним днем, відбувся контакт з ними, мій перший контакт, да? От іменно, що в лице, отак. Відстань до ворога вимірювалася кидком гранати до 15 метрів, розповідає воїн. Я зразу відкрив вогонь, дуже добре конкретно пам'ятаю свої перші, кого я, будемо так казати, застрелив. Ні відчуття, ні совісті, ні жалю. А це як в людини, знаєте, як серце забрали і все, і вона нічого не чувствує. Влітку 2023-го закінчив курси саперів. Важке поранення дістав 1 вересня поблизу населеного пункту Тернувати на Запорізькому напрямку. Проїсходив вибух, звісно, ногу на відсечення, мене перевертає, група моя завмирає. Я сформував свою групу саперів, сам же їх обучив. Нам треба було зробити прохід для піхоти. Я з групою своєю вже зайшов на відстань 300 метрів до противника. Повертаюся, виходить, якраз протипіхотка, я на ній підриваюся. Свідомості не втрачав. Я всім крикнув стояти на місці, не рухатися. Я піднявся і обдивлявся свого бійця, і біля його ноги ще одна лежала протипіхотка. А коли піднімався, біля голови обнаружив ще одну протипіхотку. Як, ну, типу, я на нього головою не стукнувся, я не знаю. До свого бійця помаленьку руку притягнув, взяв його за ногу. Йому сказав: «Віддвигаєш ногу в тому русі, якому я буду віддвигати. Плюс…» Сам собі, каже, наклав турнікет. Хлопців кололи знеболюючи. Ну, ще метрів 100 я на одній нозі пропригав. Потім вже почав втрачати сили, бо я поначалу вже думав, що тільки, ну, типу, ноги немає. Я не думав, що весь покоцаний. Далі, розповідає, група винесла його до евакуаційної машини. Отямився вже у госпіталі, без ноги. 2,5-3 місяці в лікарні, протезування. 3 неділі я в ТЦК служу. Я тільки-тільки прийшов. Ще шеврони не встиг толком купити. І форму. Немає ні одного, хто не бойовий в ТЦК. У березні 22-го, каже, мав закінчуватись його 3-річний контракт з 80-ю десантно-штурмовою бригадою, який він підписав у свої 22. Його війна почалася тоді, каже воїн, коли син ще не народився. Тепер йому 6. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.